Баскетбольна команда Одеси зупинилася в кроці від сенсації в Дніпрі. Підопічним Олега Юшкіна трохи не вистачило, щоб обіграти одного з лідерів на його майданчику, та ще й в присутності глядачів. Здавалося б, одеситам нема на що розраховувати в поєдинку проти Дніпра, коли в третій чверті перевага господарів досягала 14 очок. Але влучні китки Вадима Прокопенка та Юрія Кондракова дозволили Одесі наблизитися до суперника. Дюк Монді і Клим Артамонов додали ще кілька важливих балів. І всередині четвертої чверті наша команда вийшла вперед. Дніпро врятувався завдяки влучанням здалеку від Дмитра Глєбова і Станіслава Тимофієнка. Одеські баскетболісти в заключні дві хвилини гри припустилися кількох невимушених помилок. Як результат, замість довгоочікуваної заслуженої перемоги, прикра поразка 85-90. Одеса залишається за межами топ-8. Шанси потрапити до плей-офф, відверто кажучи, не дуже високі. Мне один тренер до меня говорил, и я не могу не согласиться с этим, что баскетбол во многом состоит из мелочей. Где-то не доработал чуть в защите, где-то там не успел на клоузаут, неправильно сказал смену, подставил, не поставил спину, и так вот очечко за очечком, в нападении принял неправильное решение. И это выливается в конечный результат, вот как сегодня в победу Днепра и наше поражение. То есть я не могу сказать, что мы не боролись, мы не бились, но то количество мелкого брака, которая нас сопровождает на протяжении очень долгого времени и мешает нам играть более качественно. Сегодня мы не смогли исключить, чем воспользовался в нужные моменты в концовке Днепр. Днепр сыграл более надежно, более качественно и за счет этого обыграл нас.